За перший тиждень роботи відділення було 5 претендентів на госпіталізацію, але вони не підійшли за критеріями, розповідає завідувач Володимир Кудла. За його словами, в хоспіс потраплять важкохворі, життя яких підходить до кінця. Хворі на захворювання онкологічні четвертій стадії. Хворі після перенесеного інсульту, які потребують догляду, як медичного, так і соціального. І хворі в термінальних стадіях хвороб, решти хвороб. Тобто хворі, які знаходяться довгий час в зв'язку чи з інвалідністю, чи з захворюванням з дитинства по інвалідності, прикутими до ліжка, вони потребують трошки іншої допомоги, трошки інших закладах, більш соціального спрямовування. А тут хворі поступають, які потребують знеболюючої терапії. За його словами, хоспісних хворих з міської громади за направленням сімейного лікаря спочатку оглядатимуть в приймальному відділенні міської лікарні, а тоді направлятимуть сюди. Родичка хворої на четверту стадію раку хмельничанки каже, збирається помістити її на лікування в хоспісне відділення. Щоб трошки їй допомогли, я знаю, що там лікарі спеціалізовані, там ліжка спеціальні. Я би дуже би хотіла, щоб хоча б трошки її стан покращився, коли вона там перебуває. Ми лікувалися, операція була. Просто вже стан погіршується з кожним днем, все гірше і гірше. Зараз за важкохворою доглядають лікарі з бригади паліативної допомоги, яка діє в місті вже 4 роки. Лікар-хірург бригади Дмитро Лебедюк розповідає, за день обслуговують до 10 пацієнтів. Це люди з онкологічними захворюваннями, люди з інсультами, важкі хворі, які не можуть прийти в медичний заклад, щоб їм надали допомогу. В першу чергу, коло такого пацієнта – це спілкування з пацієнтом, надання йому психологічної консультації. Соціальний працівник бригади Григорій Ратушняк каже, психологічної допомоги в таких випадках можуть потребувати і близькі. Проводиться психологічний супровід після втрати. Якщо людина помирає, психолог так і надалі працює за цією родиною, якщо в цьому є потреба. Завідувач хоспісного відділення Володимир Кудла каже, хоспісне відділення є більш якісною альтернативою бригаді, саме для хворих, життя яких збігає кінця. В цей період хвороба протікає з такими симптомами, що витримати біль, наприклад, дуже важко. І вони потребують призначення наркотичних знеболюючих засобів з інтервалом в 3 години, в 4 години. І в умовах квартири, в умовах домівки, де доглядають рідні, які не мають фахової освіти медичної і не мають можливості застосовувати ці препарати самостійно, мусять викликати бригаду, яка приїздить і робить ці препарати. Бригада кожні 3 години приїжджати з одного кінця міста в інший не може. За його словами, перебування в хоспісному відділенні безкоштовне. На кожного хворого Національна служба здоров'я України виділяє 18 тисяч гривень на увесь термін перебування. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.